Транспортний колапс у Чорноморську. Мер міста Василь Гуляєв проінспектував вулиці та побачив чергу вантажівок, які їдуть у порт. Його обурила така ситуація, адже через те, що вони займають одну смугу в місті, утворюються затори. Міський голова зазначив, що не залишить цю ситуацію без уваги. У разі необхідності йтиме на радикальні заходи, заборонить в'їзд вантажівкам до Чорноморську. Ми вимушені будемо закрити в'їзд в город для грузового транспорту. Не треба доводити до цього. Пожалуйста, розберіться, сформируйте свої очереди. Очереди повинні формуватися в промислових зонах, а не в нашому місті. І люди повинні свободно їхати, добиратися на роботу і з роботи. Наші дороги в місті не предусмотрені для грузового транспорту. Я ще раз об этом говорю.